У Рахові завершили асфальтування проїжджої частини дороги. На маршруті Н-09 Мукачево – Івано-Франківськ – Львів дорожники щоденно працюють на кількох ділянках одночасно. Траса проходить і через Рахів, де теж виконують поточний середній ремонт автошляху, наголосили ВОДА. Як зазначають у підрядній організації, у місті вже завершили укладання двох шарів асфальтобетону, вирівнюючого крупнозернистого та фінішного щебенево-мастикового. Попереду нанесені розмітки та інші супутні роботи.